Ну і поки наші міжнародні партнери вагаються з військовою допомогою, наші зброярі намагаються наростити власні обсяги з виробництва зброї, збільшити їх у шестеро. Цього року запланували в Українському міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості. Йдеться і про боєприпаси, і про броньовану техніку. І саме сьогодні, 13 квітня, в Україні відзначають День працівників та працівниць оборонно-промислового комплексу. В ці хвилини мій колега Юрій Куций перебуває на відкритті виставки «Нація зброярів». Він з нами зараз на прямому зв'язку. Юро, вітаю тебе. Розкажи нам, будь ласка, що ж там презентують наші зброярі. Олександре, вітаю. Як ти вже сказав, сьогодні в Україні відзначають День зброярів. Свято молоде. Президент започаткував його лише минулого року. І сьогодні з цієї нагоди у Києві презентували виставку української зброї. Експонати від часів скіфів до сучасності. Це і мечі, і гармати, і макети ракет та безпілотники. За останні роки війна змусила нас швидше розробляти і виробляти сучасну зброю. Хоч це і непросто, стверджує Олександр Камішин, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України, який приїхав на відкриття заходу. Сьогодні в Україні близько 300 тисяч зброярів, залізних людей працюють над розробкою, виробництвом, модернізацією та ремонтом озброєння військової техніки. Це потужна сила, це люди, які достатньо креативні, достатньо важко працюючи, щоб видавати сьогодні, попри обстріли, попри енергетичні обмеження, озброєння для нашого фронту. Представлені на виставці й частини української ракети «Нептун», яка два роки тому стала вироком для російського флоту, коли затопила флагман Чорноморського флоту РФ крейсер «Москва». І відтоді почала методично нищити ворожі кораблі. І це не єдина розробка наших зброярів. В українців в крові зброя, кажуть музейники. Ідея показати саме те, що українці – це нація зброярів. З давніх давен, борючись за свою землю, за свої території, ми завжди продукували зброю. Професія коваля, яку ми всі дуже шанували багато віків, козацькі шаблі, козацькі гармати. І це поява зброї для України, напевно, як і поява самої України. І що примітно, на відкриття експозиції сьогодні приїхали і військові. Кажуть, наші оборонпромівці на висоті. Але вибороти перемогу власними зусиллями буде важко. І без допомоги міжнародних партнерів не обійтися. Українські виробники працюють на повну потужність. І мета, звичайно, кожної країни, яка воює, максимально заповнювати всі лакуни, всі відсутні назви, артикули і так далі своєю власною зброєю. Але умови війни свідчать про те, що не можна, умовно кажучи, на харківському підприємстві, де раніше робили танки, робити танки зараз. Зі зрозумілих причин. Відповідно тому, частину обладнання і зброї нам надають партнери. Але дуже багато речей, ми знаємо, це процес преси, локалізується тут. Тобто, наприклад, останні гайки, грубо кажучи, або останні речі прикручуються тут, в Україні. Але це означає, що наші інженери, наші монтажники здобувають досвід, який їм здобиться пізніше, і вони зможуть, скажімо так, через роки разом з західними партнерами робити повноцінні спільні підприємства. Тобто українська зброя воює, але без іноземної підтримки нам було б важче. Виставка триватиме місяць до 13 травня, тож кияни і гості столиці зможуть на власні очі побачити еволюцію української зброї – від скіфських мечів до сучасних ударних та розвідувальних дронів. Юра, дякую тобі за інформацію. Нагадаю, це був Юрій Куций з відкриття виставки «Нація зброярів».